Вони вчаться дивитись одне одному у вічі, щиро обійматися, не перебивати співбесідника, обговорювати важливі для них теми і доносити свої ідеї до глядача у такій формі, якої вимагають самі ідеї. Вони – вихованці неординарної хореографічної школи «Другі танці», найстаршому 12 років. Викладачі констатують, діти вчаться бути вільними і в той же час довіряти партнерам на уроках, які називаються «Імпровізація», «Акробатика», «Партнеринг», «Танцювальний театр», а цього року ще й «Сценічне мовлення». Мы добрались до речи, до внятности речи, до логики речи, до каких-то фонетических моментов дикции. И поэтому я рискнула в этом году выстроить эту лабораторию уже не только на движении, но и на таком интересном фонетическом явлении, как скороговорки. Завжди синтаксично правильний текст, в якому умисно ускладнена артикуляція. Це і є всім знайома з маличку скоромовка. Ефект від таких грайливих тренувань цінують люди публічних професій – актори, телеведучі, лектори і політики. Марина Лимарь усвідомлює, не всі учні других танців оберуть один із цих шляхів. Тому в основі роботи закладає глибшу філософію – допомагати дітям бути вільними і при цьому не порушувати комфорту інших. Тот, хто рядом, це человек, который имеет свою позицию, которая может быть отлична от твоей абсолютно, и тем не менее она имеет право на существование. И вот найти в этой коммуникации консенсус, быть терпимым, да, принимать мнение другого, но в то же время уметь, когда тебе предоставят слово, высказать внятно свою позицию. Иметь эту позицию, что очень важно. І висказати її внятно. Певні результати дослідження у творчій лабораторії можна побачити 12 червня о 6 вечора в приміщенні театру «Крик». Ціна за вхід, кажуть, символічна, а дехто може виговорити собі знижку, якщо з першого разу вимовить назву скоромовної вистави. Є вертикультяп. Могу вертикультяпнутися, а можу і вивертикультяпнутися. Ольга Володимирова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.